Напередодні Дня захисника України та Дня українського козацтва в Олександрійському технікумі Білоцерківського національного аграрного університету відбулося спортивно-козацьке свято. У святкуванні взяли участь усі студенти навчального закладу та гості зі спортивних організацій міста. Ми кожного року відзначали День українського козацтва, але в зв'язку з тим, що в цьому році ми відзначаємо ще і День захисника України, відповідно, крім тих звичайних заходів, які ми завжди планували, це зустрічі із громадськими організаціями, які пропагують козацтво, козацькі традиції, крім конкурсів «Нумо хлопці», які ми традиційно проводили, в цьому році ми запросили до нас на захід військово-патріотично-спортивний клуб «Захист», які продемонструють нам свої вміння, які покажуть, якими були козаки, яких фізичних, моральних та патріотичних традицій вони дотримуються. І крім того, до нас завітають члени громадської організації «Сильна Олександрійщина». Спортсмени військово-патріотичного спортивного клубу «Захист» показали студентам аграрного технікуму основні прийоми самозахисту. Продемонстрували, як захищатися від нападника спалицею або ножем. Також спортсмени захисту показали справжню витривалість та загартованість, розбиваючи голими руками та навіть головою купу черепиці. Після захисту виступили спортсмени Сильної Олександрійщини. Вони показували свою силу, переносячи важкі металеві снаряди, а також продемонстрували свій знаменитий виступ із великим колесом. Окрім показових виступів, представники Сильної Олександрійщини провели кілька спортивних конкурсів серед студентів технікуму. У конкурсах залюбки взяли участь і хлопці, і дівчата. Вони піднімали снаряди різної ваги і довели, що теж мають непогану спортивну форму. Нашим студентам проявляти свої сили і здібності дуже важливо. В них така професія майбутнє, що вони повинні бути і сильними, і здоровими. Тому що до людини, яка веде нездоровий спосіб життя, не всі тварини навіть підійдуть. І це наші студенти знають, тому вони цікавляться здоров'ям, працюють над цим. На спортивно-козацькому святі студенти також позмагалися у приготуванні козацької каші. Кожне відділення готувало свою кашу, додаючи туди і сало, і масло, аби каша була найсмачнішою. До каші також готували і узвар, і овочеві салати. Потім студенти презентували свої страви компетентному журі зі складу викладачів закладу. По завершенню свята студенти технікуму пригостилися із задоволенням смачною кашею. Тож свято до Дня захисника та козацтва в аграрному технікумі відбулося весело, спортивно та смачно.